Президент України Володимир Зеленський виступив з промовою перед депутатами Європарламенту. 28 лютого він підписав заявку України на вступ до ЄС. Її вже зареєстрували та почали процедуру розгляду. За словами Зеленського, Україна об'єднала всі країни Європейського Союзу, але надто високою ціною. Це тисячі загиблих людей, дві революції, одна війна і п'ять днів повномасштабного вторгнення Росії. Після виступу депутати Європарламенту аплодували зі сльозами на очах.